Депортували волинських журналістів, які знімали, як Польща торгує з Росією. Знову халепа. Очільницю Шацького нацпарку Хрестецьку не змогли судити і в Старій Вижівці. У Володимирі не вщухає скандал із грішми для військових. На 12-му волинський тиждень. Проміжний підсумок роботи журналістів каналу про важливі, проблемні і цікаві події з життя нашого краю. Серед резонансних – нові конфлікти на території Польщі та судова тяганина на Шатчині, яка перекочувала у новий район. Спершу до того, що за кордоном. З Польщі депортували двох волинських медійників, які знімали на кордоні, як поляки торгують з Росією. У представників видання «Район ін.UA» Юрія Конкевича та Олександра Пілюка польська поліція вилучила частину професійної техніки та особистих речей. Тепер редакція видання звернулася до МЗС України, Офісу президента та до професійних спілок журналістів в Україні і за кордоном. Закликає захистити права журналістів та вимагати від Польщі перевірити законність дій правоохоронців. Як оцінює те, що сталося, зокрема, Юрій Конкевич, та що радить правозахисниця, дивіться у сюжеті. Поляки депортували луцьких журналістів, які знімали товарні вагони на кордоні Польщі з Росією. 7 березня журналіста Юрія Конкевича і оператора Олександра Пілюка затримали на півночі Польщі у місті Бранєво за 6 кілометрів від російського кордону. Я знав, що на півночі Польщі так само є переходи між Калінінградською областю Росії і Польщі, і там так само ідуть зерновози, йдуть просто різні вантажі. Ну, як виявилося, що ще йдуть і залізничні вагони, цистерни з Росії. Ми мали на мету, власне, подивитися обсяги, що йде, чи взагалі йде, чи це на російських номерах і тому подібне. Те, що побачили, шокувало. Побачив я ці вагони, чесно кажучи, аж самому не повірилося, що отак от відкрито всі ці російські, іркутська нефтяна компанія, а також Сібур російський. Сібур – це його прямим бенефіціарним власником є корпорація «Новатек», а це «Новатек» – це великий російський холдинг, яким володіють просто путінські олігархи. Той самий Геннадій Тимченко. У цей час їх і затримала поліція. Прибули аж на двох автобусах і попросили показати вже зафільмоване. Після чого поставили вимогу їхати з ними, забрали камери, мікрофони, телефони й деякі особисті речі. Потім ніч у поліції та кайданки. А якісь кайданки? Так, звичайно. Були, так? Ну, в цьому, в межах самого поліцейського відділку. Так це було. Поліцейські пояснили, затримали, бо ті надто довго знімали критичну інфраструктуру. Журналіст цьому дивується. Це є публічне місце, от уявіть собі, це, наприклад, тут за метрів 30 звідси є залізничне коло, де просто стоять вагони. Ми їх сфотографували. Інша справа, що, можливо, це вагони були з російським добром, і це не сподобалося. Найприкріше, що журналісту та оператору не дали зателефонувати ні до рідних, ні в редакцію, ні консулу України в Польщі, ані адвокату. У той же час вони мусили давати свідчення Польській агенції внутрішньої безпеки, аналог нашого СБУ. У Польщі її називають АБВЮ. Журналісти сподіваються, що повну інформацію про причини затримання і депортації нададуть адвокату, якого найняла редакція. Адже ми вважаємо, що прикордонники Польщі отримали наказ від АБВ, в якому є таємна засекречена частина, яку ми не знаємо, в якій вони, власне, пояснюють, чому ж ми є особами, які є небезпечні для безпеки польської держави. І, власне, ми вважаємо, що ми мали би дізнатися, як люди, яких видворили, чому ж ми є небезпечними. Обом видали документи, які свідчать, Юрія і Олександра депортовують і забороняють відвідувати країни Шенгенської зони аж 5 років. А до того була безсонна ніч у відділку. Вночі допитів не було в поліції, слава Богу, але майже не спали десь до 4-ї ночі, оскільки тривала процедура, власне, оцих всіх паперів на нашу депортацію. Потім нас повезли буквально на декілька годин ще в інший, ну, до прикордонників переночувати декілька годин. І вранці о 7 ми виїхали на кордон з півночі Польщі до нас, до Ягодин-Дорогуцька. Крім того, він переймається через вилучену техніку. Я, наприклад, не підписував жодного там, і водій так само не підписував жодного рішення про те, що, ну, нас вилучили її офіційно. Нас це також турбує. Тобто може бути якийсь доступ до цієї техніки, мій особистий ноутбук.
На вилучених картах пам'яті цінні відзняті матеріали. Фото з вагонами – одне з небагатьох, яке Юрію вдалося таємно зберегти. Воно свідчить, що насправді не українське зерно мало би стати поперек горла полякам, які блокують кордон з Україною, а російські товари, зокрема і скраплений газ. І зменшення цін на зерно в Польщі, воно не зв'язане з українським зерном, а воно зв'язане з тим, що Росія впродовж 2 років війни наростила свою присутність на ринку зерна Європи. Росія та Латинська Америка. Тому, от, власне, це обурює, а не те, що з нас намагаються зробити шпигунів і зробити людей, які є загрозою якоюсь. Якраз ми виконували свою журналістську роботу там, на півночі Польщі. Правозахисниця Людмила Панкратова певнить, оскаржити депортацію наших журналістів важливо, бо є явні порушення. Я би сказала, що журналісти мають шанси для захисту своїх прав. Чи можна оскаржити депортацію? Ну, це більше нам скаже польський адвокат, тому що я не знавець польського законодавства національного, але думаю, що так, можна оскаржити, тому що, наскільки я розумію, заборона в'їзду в Польщу 5 років – це достатньо обмежуючий такий захід. Ну і крім того, журналістів тримали добу. Це також, ну, потребує якихось певних роз'яснень, хоча б для адвоката і можливості оскарження. Передусім, треба зібрати деталі, отримати пояснення поляків щодо затримання. Тобто, що ми маємо зараз чітко з'ясувати? За що затримали? Чи було це затримання законним? Чи надали можливість спілкуватися з перекладачем? Чи був адвокат при проведенні допитів? Тобто ці всі питання належить з'ясувати для того, щоб розуміти, чи було порушення прав журналістів, чи не було. А те, що польська поліція порушила закон, каже правозахисниця, явно. Я вважаю, що немає права на дзвінок, немає можливості спілкування через перекладача. Це може вважатися порушенням. З точки зору суспільного інтересу, журналісти збирали ту інформацію, яка для України, для Польщі і для Європейського Союзу загалом складає суспільний інтерес. Не з просто з нічів'я журналісти почали знімати ці вагони, а відповідно відбуваються суспільні події, які привели до, ну, масштабних акцій у Варшаві, скажімо, в Польщі, так? Редакція «Район ін.UA», яку представляли Юрій та Олександр, уже звернулася до українського МЗС, Офісу президента та СБУ. Закликають захистити права журналістів, а від Польщі поставити вимогу розібратися зі своїми правоохоронцями. Що ж, стежимо за ситуацією. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Цього тижня наші журналісти з'ясовували, чи справді на кордоні поляки незаконно блокують пасажирські автобуси. Про такий факт заявили в українському уряді. Наш консул у Любліні виїздив у Дорогуськ і не підтвердив цього. Заперечують проблеми з пасажирськими автобусами і польські правоохоронці. Насправді ж, не все так однозначно. Деталі у сюжеті. То що ж насправді відбувається з пасажирськими автобусами у Польщі? Раніше міністр Кубраков заявляв, що польські протестувальники і навіть поліція на кордоні зупиняють автобуси з українцями. Попри те, що блокувати обіцяли тільки вантажівки. Згодом у Генеральному консульстві України в Любліні пояснили – ніяких проблем. Повільніший рух може бути через технічні причини. Але от голова громадської організації, активісти якої пильнують за поведінкою поляків-протестувальників безпосередньо у Дорогуську, певнить, автобуси блокували. Причому почали з минулих вихідних. Їх зупиняли і, відповідно, це не від вчорашнього дня почалося, це трошки почалося раніше, просто що їхав наш міністр і це замітив цю ситуацію і вже підняли хай. Я думаю, днів 2 перед тим вже таке почалося, можливо, вибірково, не постійно і не кожен автобус. От, але вибірково, я думаю, днів 2 я чув вже таке від водіїв, що вони призупиняють автобус. А від учора, каже, зупиняли кожен і в напрямку Польщі, і в напрямку України. Їх зупиняли на вчорашній день десь на 30 хвилин. Якщо там водії піднімали якусь бучу, то на хвилину-дві раніше відпускали. Ну, позиція ж їхня відома, це ж варвари просто. І їм так просто захотілося. Або в них такий приказ, кожна зміна говорить по-різному. Волинські прикордонники нас запевнили, офіційно запитували про такі випадки у своїх польських колег.
Ті не підтверджують, але відповідь дають, скажімо так, не категорично. Вони нам не підтвердили. Сказали, що в них такої інформації немає. Волинський активіст має надію, що приїзд консула України в Любліні на кордон таки вплине на поведінку поляків, як мінімум відносно автобусів. Що ж до пропуску вантажівок, ситуація незмінно складна. Загалом дуже критична ситуація. За вчорашню добу 41 автомобіль виїхав на територію України, і в середньому воно так і тримається. Не пропускають навіть ті фури, яким спочатку блокади надавали перевагу. Йдеться про так звані АДР – небезпечні вантажі. Витягують деякі паливно-цистерні бочки, скоропорти стоять, АДР в тентах стоять. Вони пояснили, що поліцію зупиняли, хлопці питали, сказали, що в нас приказ тенти АДР не пускати. Їдуть там деякі рефрижератори, але дуже-дуже мало. Частина водіїв у Дорогуську покинула чергу. Поїхали на перехід Корчова-Краківець. Нещодавно поляками тимчасово розблокований. Багато автомобілів розвертається, так як почули, що Краківець розблокований до 13 числа. Переїжджають на Краківець, на Раворуську, простоявши там в Ягодині дві неділі, практично без руху там. Для порівняння, в Ягодині за добу перетинає кордон близько півсотні вантажівок. В той час, як у Краківці, цифра у 6 разів вища – до 300 машин. А в Устилузі нині взагалі запровадили повністю червоний коридор для вантажівок. Пропускають тільки пасажирський транспорт. Анна Кравчук, 12-й канал. Справжня трагедія сталася за 60 кілометрів від Луцька. Близько 16-ї години у четвер в лісі біля села Колпитів пролунав потужний вибух. Загинули одразу троє чоловіків. Двох із них, дізналась наша знімальна група, просто розірвало на частини. Третій, стікаючи кров'ю, ще встиг додзвонитися в Польщу, аби попрощатись із матір'ю. Всі деталі трагедії знає моя колега Анастасія Качина. Село Колпитів 60 кілометрів від Луцька. Від подій вчорашнього вечора тут не можуть оговтатись досі. У лісі, за якихось 5 кілометрів від населеного пункту, потужним вибухом снаряду часів Другої світової розірвало трьох чоловіків. Їм було 27, 35 та 38 років. Взагалі не було нічого, кусочки одні. Тут два брати і сусід їхній. Цей чоловік не може прийти до тями. Ті два брати – його діти. Обидва одружені. У Володимира двоє дітей, у Олександра – одна. Дружини обох працювали за кордоном. Брати ж, каже батько, не маючи постійного місця заробітку, займалися пошуком металу. Купили металошукач і разом із сусідом прочісували місцеві поля й ліси. Та там отой Сірога знайшов десь склад цілий. Як виявилось, склад боєприпасів часів Другої світової чоловіки знайшли вже давно. Вони знайшли їх ще торік, то було. Знайшли багато. Там один з них, той, що його взагалі розірвало, то він збивав вінці мідні такі, на металом здавав. І ми от якось були торік, ходили на гриби, знайшли ті снаряди, визвали МЧС, приїхали сапери, забрали. Ну, але то, що зверху було, то забрали, а то, що з землі, ніхто нічого не забирав. Тож забрати вирішили Олександр, Володимир та Сергій. Орієнтовно знали, де їх шукати, бо якби знали, де ті снаряди були раніше. Ну і від того місця, де вони їх розкопали, метрів 20, може 30, вони знайшли другі снаряди і там. Близько 16-ї години пролунав вибух. Здетонував один з боєприпасів. Двох чоловіків буквально розірвало на шматки. Смерть була миттєвою. Третій лишився живим, стікаючи кров'ю, бо йому відірвало ногу, а він ще встиг подзвонити матері у Польщу. Сказав, що все. Вибух, дзвінок матері. Надвечір місцеві рушили на пошуки чоловіків. Володимир – один з тих, хто разом з односельцями прочісував ліс. Я бачив таку ніч, ну, як гойдалки здальше. Один, другий лежав, а третій взагалі. Лахи одні. Казали, що по кусках. Там того навіть не знаєш, щось пару по стомах зібрали. На місці загибелі чоловіків досі лежать їхні речі. Наплічник, дорожня сумка, пляшки з водою. За кілька метрів від розкопок у цій ямі, розказали нам вибухотехніки, загиблі зберігали цілий склад снарядів. Цілком ймовірно, що аби уникнути таких трагедій, доведеться перекрити на перевірку та знешкодження цих боєприпасів увесь ліс. 12-й канал висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. We'll be right back.
Другий район і в другому забракло суддів. Скандальну очільницю Шацького нацпарку, яку звинувачують у привласненні понад мільйона гривень державних грошей, не можуть почати судити ось уже більше року. Довгий час це намагалися робити, ну чи просто вдавали, у Шацьку. А коли не вийшло, справу передали у суд Старої Вижівки. Втім, і там сталася халепа. Все бачила наша знімальна група. Вона спокійно заходить у залу судових засідань і обирає місце на стільці. Пересісти на лаву підсудних погоджується не одразу. Складається враження, що впевнена, судити її не почнуть і цього разу. Забігаючи наперед, скажемо, так і буде. Стати судити. Цю фразу скандальна очільниця Шацького нацпарку Марія Христецька чує вже вдесяте. Так, цілих 9 разів у Шацькому районному суді пробували розпочати розгляд справи так званої банди Христецької. І щоразу через чергову хитрість адвокатів засідання відкладали. Зрештою, розгляд передали представникам Феміди у Стару Вижівку. Сьогодні у нас 14 березня 2024 року. Старовижівський районний суд підготовче судове засідання оголошує відкритим. На Старовижівщині скандальну очільницю Шацького нацпарку бачать вперше, як і її підлеглих, яких слідство називає спільниками. Представляйтеся, бо я ще перший раз тут ще побачимо, ще може знатиме один одного добре. Христецька на лаву підсудних сіла ще в 2022 році. Її звинувачують у заволодінні понад мільйоном гривень державних грошей. Наймала в Шацький нацпарк фіктивних працівників, а їхні зарплати клала собі у кишеню. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 190 і частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 210, частиною 2 статті 209, частиною 4 статті 358, частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу. У Старій Вижівці, як і просила Христецька, її справу сіла розглядати колегія із 3 суддів. Головуючий суддя Малюта Аве Адам Володимирович, члени колегії Сухоручко ЮО Юлія Олександрівна і Хаврона Оксана Йосипіна. Здавалося б, ну нарешті суд почне розгляд справи. Але знову халепа. Колегія відразу розпадається. У суді заявили, ще на етапі, коли електронна система визначала прізвища суддів для цієї справи, сталася помилка. Всі судді мають бути в списку. І з цього списку комп'ютер вибирає з рахуванням навантаження на суддю, з рахуванням перебування у відпустці, з рахуванням перебування на тимчасовій непрацездатності. І комп'ютер вибирає прізвище судді на свій по своєму алгоритму. Чому відібралася суддя Сухоручко, яка в той момент була у відпустці, ну, будемо, повторюся, будемо зараз з'ясовувати після цієї справи. У нас призначені засідання зборів суддів, де ми будемо заслуховувати відповідні пояснення. Іншими словами, суддя Сухоручко не мала бути в списку, бо була в відпустці. А отже, не має права бути членом колегії. Хто ж допустив таку вчасну і доречну для підсудної Христецької помилку? У суді пояснити так і не змогли. Збори суддів були. А результати цих зборів? Результатів зборів я не знаю. Не був присутній на зборах. На зборах були присутні тільки судді. За словами суддів, тепер автоматизована система має призначити для справи Христецької нову колегію. Утім, знову халепа. Як пояснив нам суддя-спікер Олександр Назарук, зробити це, найімовірніше, не вдасться. Наразі в нас з діючих суддів троє, по штату четверо, один без повноважень. Себто судити Христецької в Старій Вижівці більше нікому. Зазначу, що з такої ж причини її справу забрали із Шацького райсуду. Там суддя заявила про самовідвід через дружні стосунки із підсудною. Що ж, будемо чекати, доки для спритної очільниці нацпарку знайдеться третій суд. Можливо, там судді згадають, що закон не дійшло, а вони не корупційний інструмент у руках безпринципових ділків. А ми обов'язково про це розкажемо. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ну а тим часом у Володимирі не вщухає скандали з грішми для військових. На сесії міськради депутати передумали виділяти 27 мільйонів гривень на облаштування місця дислокації для сотої бригади. Кажуть, що ці гроші хочуть спрямувати на дрони, а не на ремонти в тилу. Чи все так прозоро і що про це кажуть військові, дивіться далі.
Територія колишнього танкового полку у Володимирі опинилася в епіцентрі скандалу. У 2023 році там мали почати будівництво пункту постійної дислокації для 100-ї бригади. Втім, донині жодного руху. От там є сторожа, вони за тим всім дивляться. Тож закрита територія, туди ми не ходимо, я не знаю, що там є. То питайтеся в них. Вони сторожа, вони там за тим всім дивляться. На місці ми охоронця не застали. Лише зграя собак господарювала на закритій території. Ця ділянка – власність Міністерства оборони. Пустка тут уже давно. Нещодавно територію закріпили за 100-ю Волинською бригадою. У 2023 році Володимирська міська рада зобов'язалася виділити 27 мільйонів гривень на ремонт будівлі. Тут вирішили зробити пункт постійної дислокації. Або, як просто кажуть військові, ППД для 55-го батальйону бригади. Були представники попередньо на сесії, які переконували, що з цих будівель, які там є, можна зробити умови для того, щоб перебували тут військові. Після цього ми на сесії приймали рішення і виділяли кошти в 2023 році на ці роботи. Поки провели усі бюрократичні процедури для виділення грошей, рік закінчився. Гроші повернули в бюджет. По-новому їх мали виділити у лютому, та знову не склалося. Цього разу передумали депутати. І тепер вони знову просили їх, і депутати не підтримали. Ну, кожен, напевно, має право голосувати. Микола Юнак – депутат, який виступає категорично проти. Наголошує на тому, що земля не міська, тому і гроші міська рада не повинна вкладати. Ми не повинні за нас місцевий бюджет відбудовувати міністерство території Міністерства оборони, розумієте? Міський голова не голосував, утримався. Депутати керувалися в першу чергу тим, що багато мешканців нашої громади звертаються про допомогу щодо дронів і забезпечення, а не щодо ремонтів. Депутати хочуть спрямувати ці 27 мільйонів гривень на інші потреби 100-ї бригади. Якщо співфінансування, то можемо згадати співфінансування тоді. Але сьогодні, в першу чергу, треба автомобілі, рушниці, треба дрони. Все. У 100-й бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації – не забаганка військових, а теперішня реальність. Рано чи пізно ми повернемося на Волинь. Треба буде десь розмістити особовий склад, треба буде розмістити техніку. Треба буде займатися підготовкою особового складу, ну, зокрема, можливо, підготовкою до наступного вибуття зони бойових дій. Нині 100-та бригада ще не має пунктів дислокації, адже є новоствореним підрозділом. У інших чотирьох батальйонах сотки – Луцькому, Луцькому районі, Камінь-Каширському та Ковальському – вже почали робити ППД. Коли війна постукає до нас на Волині, вже буде пізно виділяти кошти і на ППД, і на будь-що інше. Та й 27 мільйонів за 439 усіх вільних залишків Волинського батальйону – це лише 6%, дивуються військові. Хоча, як запевняє міський голова, лева частина цих грошей пішла таки на оборону. Підтримку сил безпеки та оборони, реабілітаційні центри для військових чи будівництво укриттів. Не підтримали депутати лише запит на 27 мільйонів гривень для облаштування ППД. 148 мільйонів вже було спрямовано на, скажімо, ремонт фасадів, ремонт покрівель, цілком цивільних об'єктів і на тому подібні цілі. І от коли оцих 148 мільйонів виділяли, образно кажучи, на бруківку, от ніхто чомусь не подумав про FPV-дрон. Уявляєте, яку силу вселенної FPV-дронів можна було купити за 148 мільйонів. А от коли зайшла мова про виділення 27 мільйонів на спорудження ППД для рідного батальйону, от чомусь голосно почали говорити про, власне, неприпустимість ремонтів в тилу у воєнний час і так далі. Тим часом міський голова наводить ще один аргумент, чому громаді невигідно віддавати гроші військовим. Забрали військове ПДФО, тому що все-таки ми розраховували, що тут, коли буде дислокація, військове ПДФО буде сплачувати за місцем розташування частин. Це теж був аргумент, коли ми обговорювали питання щодо розбудови даного військового містечка з командиром. Дивує депутатів і те, що бригада, мовляв, уже має ППД в іншому місті. Вони надумали собі будувати, але вони нас вводять в оман, бо 100-та бригада, як вона зареєстрована буде в Ковалі, в Ковальському районі, то вони туди не просять, вони просять іменно сюди. Чому так кажуть, не знаю. У 100-й бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації – не забаганка військових, а теперішня реальність. За новими розширеними штатами чисельність нашої 100-ї бригади буде складати майже 8 тисяч людей. Під Ковалем у нас справді є об'єкт, який готується під ППД одного з наших підрозділів. Пропускна спроможність цього ППД – це 400 осіб.
От порівняйте цифру 400 і 8 тисяч. Та в міській раді Володимира не в благанні. Кажуть, переконайте нас. Станом на сьогодні керівництво бригади або уповноважені люди мають переконати, що це основне стратегічне питання, яке потребує сьогодні фінансування для сотої бригади. Хай командир присилає сюди працівників, хай вони доказують, що це першочергово треба зробити. Прикро, але питання фінансування оборони Володимирі чомусь прийшло у сферу господарських суперечок. Чи то вже так до війни звикли, чи повірили в ілюзію, що Волині військові дії не загрожують. Хто зна. Лишається сподіватися, що хоч і шкодати все і знову, кожну копійку віддавати захисникам, обранців переконає не нова безпосередня загроза смерті, а здоровий глузд. Марія Вавернюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. А далі історія матері, яка рівняється на свого сина, хоча його вже немає серед живих. Її Михайло, захиснику з Азова, було лише 20, коли віддав життя, обороняючи Маріуполь. Через 2 роки після страшної дати жінка все ще сподівається, що колись таки зможе поховати сина. Мої дітки, мій всесвіт, але син – це щось особливе. Ковальчанка Світлана стоїть поруч з фотокарткою свого сина Михайла на виставці пам'яті бійців полку «Азов», що діє у Волинському краєзнавчому музеї. Її Михайло мріяв бути військовим. І коли йому виповнилося 18 років, за кілька літ до повномасштабної війни поїхав у Київ на курси бійців на базі «Азову». Захопився спецпризначенцями завдяки тренерам у секції. Михайло казав, що військовий – це найкраща робота в світі. Він жартома це говорив, але в нього взагалі такий гумор саркастичний був. Наставниками його були азовці з нашого міста Коваля. Ось, і він був наймолодшим із азовців. Ось, пізніше доєднався і, на жаль, тренер і наставник спортивного клубу рукопашного ПАК загинув. Михайло Волошук мав позивний «Сампер» за назвою любимої комп'ютерної гри. Коли почалася війна, разом із побратимами полку став на оборону Маріуполя. Родину в цю пору завжди підбадьорював. Казав, що все добре і хвилюватися за нього не потрібно. 4 березня 2022 року під час бою на околицях міста ворожий танк влучив у бронеавтомобіль, де перебував Михайло. Звістку про його загибель я отримала 16 травня, тобто майже через 2,5 місяці після його загибелі. Я про нього нічого не знала, але знала, що там запеклі бої, і мені повідомляли, що він на позиціях. Серед загиблих і поранених його немає, але, на жаль, все насправді сумніше. Світлана одразу почала власне розслідування, адже всі, з ким він був на завданні, або загинули, або здалися в полон. Зараз у неї залишається незакритим найболючіше питання. Я вже 3-ю весну чекаю свого сина, адже країна-агресор і країна-терорист не віддає навіть тіла загиблих. Тому на сьогоднішній день він не похований. Жінка живе спогадами. Пригадуючи сина маленьким, Світлана з усмішкою розповідає, що він любив історію і фізкультуру. Михайло був сором'язливий хлопчик. Тендітної статури, але ж пізніше він вже почав це в Азові, почав мужніти. І мужнітий був. Я бачила, як він ріс мужнів, і плечі великі, і вуса в нього перші виросли. І я просто щиро раділа, що він знайшов себе і що він знаходиться саме там, де дружба і побратимство справжні. Зараз допомагає жити Світлані її старша донька та азовська родина. Рідні загиблих, з якими вони об'єдналися та створили громадську організацію «Серце назовні». Я намагаюся просто не падати духом, адже черпаю іначе від нього сили, адже знаю, який він був сильний в своїх 18 і ось вже 20 років досяг він в Азові.
наскільки він був сильний і з почуттям гумору, і іноді просто знаю, думаю, як би він на це все відповів, як я себе поводжу, чи там горюю, чи це я просто збираю себе докупи і продовжуємо працювати. З історією Михайла, а також його побратимів, можна ознайомитись і у Волинському музеї. 200 світлин бійців полку Азов з описами будуть тут в експозиції до 8 квітня. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Це ще не все. Далі побачите про таке. Це не фільм. Спогади героя кінострічки «20 днів у Маріуполі», який жив у Луцьку. 86 прізвищ і стільки ж слів посмертно. Пам'ятні знаки для тих, хто в строю попри все. Відкрив на війні феномен побратимства. Історія воїна, який після боїв прийшов у ТЦК. В українському документальному фільмі «20 днів у Маріуполі», який отримав найпрестижнішу кінопремію світу «Оскар», є кадри із лікарем, який після того, як виїхав з окупації, оселився у Луцьку і кілька місяців працював у нашій міській лікарні. Медик із Маріуполя поділився враженнями про фільм, а також болючими спогадами про рідне місто. Подробиці у сюжеті. «20 днів у Маріуполі» – фільм, який отримав премію «Оскар» як найкраще документальне кіно. Це перший «Оскар» в нашій історії. Кінострічка показує воєнні злочини Росії проти України. Її створили члени знімальної групи інформаційного агентства Associated Press. Тихо, тихо, без спокійно, без паніки, без паніки. Осторожно. За 20 днів у лютому та березні 2022 року команді журналіста і відеооператора Мстислава Чернова вдалося задокументувати страшні злочини російських окупантів. Бомбардування житлових кварталів, руйнування, жертви серед цивільного населення, копання масових могил. Добре, що тут є преса, знімайте. На цих кадрах фільму лікар-анестезіолог Олександр Білаш. Разом з іншими медиками Маріупольської лікарні він намагається врятувати дівчинку із осколковим пораненням. Це перша дитина, яка була поранена, і, на жаль, нам не вдалося її спасти. Це дуже важко, тяжко. Люба смерть, тим більше дитини, це дуже, дуже переживається знову і знову. Це вона залишилася в моїй душі і буде назавжди. Олександр став героєм матеріалу 12 каналу, коли з окупованого Маріуполя приїхав до Луцька. Саме тут йому першими простягнули руку допомоги. Перші люди, які нам запропонували якесь житло, це були дальні наші родственники. Вони перші сказали, будь ласка, приїздіть до нас. А там далі якось буде. Вони перші протягнули руку і сказали, давайте до нас. Кілька місяців чоловік пропрацював у Луцькій міській лікарні. Нині переїхав до Києва. Саме туди евакуювалась його рідна маріупольська лікарня. Олександр каже, що бачив фільм. Його називає важкою та страшною реальністю. Це не фільм, це просто реалії, события, то, що відбувалося в Маріуполі, то, що відбувалося, це було засняте і таким чином змонтірував цей фільм. Ці кореспонденти, які там були, вони просто знімали, що відбувалося. Кінострічка вмістила лише малу частину того, що відбувалося в оточеному Маріуполі. Пережити подібне Олександр не бажає нікому. Це був жах, це було пекло, це смерть, це кров і все таке. На жаль, цього забути неможливо. До сих пір я не можу повірити, що я був, ну, що ми працювали в Маріуполі, що з містом таке трапилось, що таке сталося. Чоловік зізнається, не думав, що фільм отримає таку високу нагороду. Але вона – можливість побачити всю правду про події в Україні, російські злочини, більшої кількості людей. Жахливо, що перший «Оскар», який ми завоювали, це дуже тяжкий фільм. Але ці реалії – це все те, що відбувалося у Маріуполі. І ми цим фільмом показали всьому миру, що це за війна, що це за ужас. Марія Вавренюк, 12 канал.
86 прізвищ і стільки ж слів посмертно. Волинська бригада приїхала із фронту, аби зустрітися з сім'ями побратимів та посестер, яких втратили на війні. Батьки, чоловіки, дружини, діти – кожен отримав з рук військових пам'ятний знак свого князівського воїна. Більше дивіться у сюжеті. Турійчанка Таїсія показує чергову нагороду сина. Князівський хрест героя навіки в строю. Відзнака посмертна. 43-річний захисник України Юрій Павлік загинув у жовтні 2022 року. Потрапив під ворожий обстріл на Харківщині. Його хлопці дуже любили. Приїжджають до нас кожної неділі, приїжджають по Могилки. Пані Таїсія із гордістю розповідає про бойовий шлях сина. Він воював в Іраці, брав участь в АТО і став на захист України під час повномасштабної війни. Побудував хату і все. Такий хороший був, такий добрий був, доброзичливий такий, ніколи нікого не обідив. У концертній залі палацу Учнівської Молодюковля посмертні відзнаки «Князівський хрест героя навіки в строю» заступник командира бригади Василь Лапчук вручив рідним 86 жителів Ковельського району, які загинули в боях з російським агресором. Серед них 12 бійців із Ковельської територіальної громади. Трагедія війни, мабуть, полягає не лише в тому, що ми отримуємо руйнацію наших міст, сіл, але найгірше, що ми втрачаємо людей. Людей вже не повернути, і це рани, які не загоються в душах рідних і близьких, які втратили свої кровинки на цій війні. І це захід був приурочений саме вшануванню їхньої пам'яті, тому що робити це наш обов'язок. Як розповіла пресофіцерка 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига, ковальчани боронили і продовжують боронити Україну у складі підрозділів бригади на Київщині, Житомирщині, Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Рішення вшановувати пам'ять загиблих побратимів особливою відзнакою прийняв командир. Кожен наш побратим, який загинув на полі бою, для нас дуже цінний і дуже болючий. Ось, і ми завжди в бригаді намагаємося підтримувати зв'язок з родинами наших побратимів, які загинули. Власне, для вшанування пам'яті наших побратимів, які загинули на полі бою, і було прийнято рішення командиром бригади про відзначення родин цими хрестами, які називаються «Навіки в строю». Навіки в строю і тато 4-річної Яринки Іван Цюп'яшук. Військовий шлях жителя Шацька почався в 2016-му, коли Іван уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою, розповіла дружина військового Анастасія. Каже, тоді ж і познайомились у місцевому військоматі. На початку повномасштабного вторгнення Іван Цюп'яшук став на захист України. Коли почали вже повномасштабне вторгнення, то я була якраз в декреті з дитиною, а він пішов служити. Спочатку в роті охорони, а потім перевели в 14-ту окрему механізовану бригаду. 30 вересня 22-го року у віці 25 років боєць загинув. Доньці Яринці тоді було 2 роки. Вона якось в кожному от військовому вбачає тата, і от зараз прийшли, каже, це твоя робота? Каже, ні, це татова робота. Вона, о, це татова робота. Військовослужбовці 14-ї окремої механізованої бригади продовжують виконувати бойові завдання на Харківщині – боронити українську землю та нищити ворога. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12-й канал. В Україні цього тижня активно обговорювали інтерв'ю папи Франциска, у якому він закликав Україну мати сміливість розпочати перемовини і використав вислів про мужність білого прапора. Ми поцікавилися, що кажуть з цього приводу релігійні представники папи на Волині. Деталі дивіться далі. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести переговори. Ці слова папи Римського Франциска і згадка про білий прапор щодо війни в Україні в інтерв'ю швейцарському медіа викликали великий резонанс серед українців. І хоч у Ватикані пояснили слова пантифіка, певнять,
що папа закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, а не капітуляції України. Ми звернулися до його представників на Волині, аби з'ясувати їхню позицію. Папа дуже часто говорить як священник, в своєму розумінні, такому дуже пастирському, як батька, який не хоче, щоб діти билися, вбивали один одного. Це є зрозуміло чисто по-людськи, правда? Я думаю, що ми всі хочемо миру, і президент, і наш уряд, і наше військо, особливо наше військо, особливо наші воїни, які захищають Україну. Але якого миру? Та, який мир може бути з Росією, яка стоїть на позиції знищення нашої держави, нашої незалежності, нашого народу? Крім того, у прес-службі Ватикану прокоментували і ось цей вислів папи про білий прапор. Я вважаю, що сильнішим є той, хто бачить ситуацію, хто думає про людей, хто має відвагу білого прапора, щоб вести переговори. У Ватикані пояснюють, він є всього лише відповіддю на запропонований журналістом видання образ. На Волині ж його одновірці пов'язуються із тим, що він не знає про злочини Росії в нашій державі. Таке враження складається, що у папи є романтичний образ Росії, там ще якісь передреволюційної якоїсь царської Росії, що це. Не виключають у Луцькій дієцезії того, що папу можуть вводити в оману. Напевно, в нього якісь такі є погляди на ці справи, на цю війну, які, можливо, не прийняті для нас. Тому що це дійсно, як казав президент, людина, яка живе 2500 кілометрів від нас, та, і вона не бачить наших реалій, не знає, не зовсім знає, можливо. Та. А і ще, напевно, є круг спілкування такий, що десь в якомусь іншому світлі це йому подає. Тим часом волинський екзарх Української греко-католицької церкви владика Йосафат Олег Говера відмовився коментувати заяву папи, зіславшись на учорашню заяву очільника УГКЦ Блаженнішого Святослава Шевчука. Мовляв, він слово в слово згоден з лідером своєї церкви, а більше додати нічого. Святослав Шевчук, нагадаємо, закликав папу до сповіді, а тоді і запросив в Україну. Хто з вас не вірить в перемогу України, ідіть до сповіді. Добре. Бо то означає, що ми тоді мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. І всім тим, хто сьогодні зі скептицизмом дивиться в здатність України вистояти, ми кажемо, приїдьте до України і подивіться. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. Відкрив на війні феномен побратимства. У наступному нашому сюжеті історія військового з Харківщини, який тепер служить у Волинському терцентрі комплектування та соціальної підтримки. Олег Шевченко, оповідаючи про свій досвід на війні, згадує фільм «Матриця» і навіть «Поліцію». Каже, якщо увімкнути почуття гумору, на війні можна знайти навіть позитив. Деталі у сюжеті. Там не приїде поліція. Не скаже, ай-яй-яй, ну чого ти там стріляєш, да? Там я можу нормально дати відсічі. Олегу 36. Напівжартома розповідає, які плюси має війна. Пішов на фронт добровольцем з рідної і потрощеної ворогом Харківщини у вересні 2022-го. Воював у бригаді «Холодний Яр» на Донеччині. Ми тут чуть-чуть постріляли. Його бойові плани перервав осколок. Це трапилося під час штурму в Бахмутському районі. Хотів перезарядити автомата і необережно підняв руку. І був вибух біля мене, і осколком перебило мені руку. Рука як у Гаррі Поттера. Ліву руку йому рятували у лікарнях Дніпра, Луцька, Володимира. З жалем показує, що вона майже не діє. Через неї не може, хоч хотів би, повернутися до своїх. Бо одне з найцінніших його відкриттів та здобутків на війні – дружба і побратим. Він стає тою людиною, без якої ти не можеш жити. Ти боїшся за нього, щоб він не загинув. Він боїться за тебе. Ділиться ще одним відкриттям. Без гумору на війні – ніяк. Жарти і побратими допомагали сприймати страшну реальність, бувало, як гру. Ми йшли з хлопцями, нас зустріли мінометом 80-кою.
То було цікаво, як він падає біля тебе, і ти ухиляєшся, як цей, знаєте, матриця. Від цих осколків підриваєшся, знову біжиш. Тепер Олег Шевченко працює у ТЦК в Іваничах. Його нові колеги усі з бойовим досвідом. Ви знаєте, ну що, у нас там всі обмежені з групами інвалідності, після поранень, після тяжких боїв. Дуже багато хлопців просто не можуть уже далі воювати. Не можуть тримати зброю. Він не може навдягнути бронік, щоб пробігтись. То що він на милиці. Розуміти, що ні він, ні його колеги в ТЦК хоч би хотіли, через каліцтва повноцінно воювати не зможуть – важко. Ще важче йому спостерігати за поведінкою окремих військовозобов'язаних. Ті люди, які отримали повістки, та? Хлопці, от ми їм кажемо, будеш служити? А він, я поки не хочу. Я не розумію, як це так поки. А коли захочеш, а чого чекати? Так можна сидіти вдома і дочекатися, поки прийде отой, який там розгромив все, розбив. І разіб я тут, то треба хоч десь тримати тих. Олег Шевченко у свій час зважився йти на війну із досвідом працівника типографії. Мав він і довідку про обмежену придатність до служби. Тепер має бойовий досвід і повне право ставити питання і давати відповідь. Є такі люди, які... Це не моя війна. То як? А чия вона? Якщо я українець, то це моя війна. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал. Далі у випуску розповімо про добровольця з Волині, військовослужбовця 3-ї штурмової бригади Тараса Сватка. До широкомасштабного вторгнення він був фінансистом та юрисконсультом. Тепер має за плечима чималий досвід захисника. Про те, з чим стикаються добровольці на фронті, що їх тримає в строю і що гнітить, дивіться далі. Привинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Донеччина. На відео бійці 3-ї штурмової бригади. Один з них – Тарас Сватко. Володимирчанин – український доброволець. Саме 14 березня – дата, коли ми ще більше дякуємо тим, хто покинув своє звичне життя і обрав захист країни. Дякуючи добровольцям, ми досі маємо Україну. Добровольці змінили хід війни, і на добровольцях ця війна тримається. Тарас відчував, що велика війна буде, готувався. Хоч був комісованим і непридатним до служби, прагнув стати в стрій. Це вдалося. Спершу була Волинь і сота бригада. Ми, в принципі, готувалися до того, що ми приймаємо бій в Волинській області, і в нас була інформація кожного вечора про висадку десанту, от, власне, в Володимирі або десь от поблизу. Висадка таки була, але на Київщині – в Ірпіні, Бучі, Гостомелі. Будучи у рядах захисників на Волині, Тарас над усе хотів на фронт. Із кількома побратимами йому вдалося пройти відбір і перевестися у Азов. Нині це 3-я штурмова. Потрапив до першого штурмового батальйону, другої штурмової роти в якості штурмовика. На нуль доброволець йшов без рожевих окулярів, із навичками і порадами від досвідчених побратимів. В реальності передова не така, як у кіно, каже Тарас. Військові бачать смерть. Військові бачать те, чого б ніхто б не хотів би побачити ніколи. В районі Андріївки під Бахмутом Тарас отримав поранення ноги. Після того реабілітується досі, правда, на фронті. За плечима боєць має досвід не лише штурмовика, а й оператора БПЛА. Бачу ворожу техніку. Боєць порівнює, як поводився ворог на початку Великої війни і тепер. Вони от йшли власне м'ясом, хоча зараз так само є такі випадки, коли от вони просто йдуть, я не знаю, чим вони там обколоті, під якимись речовинами. Але вони добре вчаться. Зараз вони воюють вже не так, як на початку.
Тарас Сватко долучився до ЗСУ, коли мав 32 роки, нині йому 35. На третій рік Великої війни багато добровольців загинуло. Багато отримали поранення, але й чимало досі тримає фронт. Більшість з нас не мали уявлення про війну, як воювати, а багато хто, та більшість, переважна більшість, ніколи не тримали в руках зброю. Та сьогодні добровольців значно менше. Одна з причин цього – відсутність термінів служби. Військовий каже, це важливо і для тих, хто вже на війні, і для тих, хто на ній опиниться. Невже це якийсь хрестовий похід? Чи ми тут назавжди? Немає ніяких конкретних сроків. Коли було АТО, там були конкретні сроки. Ну, тобто люди йшли воювати там на рік, на півтора. Вони знали, скільки вони там будуть. А тут вже минуло 2 роки. І нічого не відомо. Попри цю велику проблему, Тарас про своє рішення стати добровольцем не жалкує. Переконаний, саме сотні тисяч цивільних, які стали військовими, зіграли і далі відіграють вирішальну роль у цій війні. Нас часто народ любить героїзувати різних публічних постатей, типу Залужного, Зеленського, інших людей. Але я вважаю, що перелом в цій війні зробили, власне, добровольці. Відвічно житимемо в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Марія Вавренюк, 12 канал. Тим часом у Ковелі модернізують систему котелень міста. Завдання масштабне – бути енергонезалежними. У місті зараз активно прокладають мережі. Як і задля чого працюють – дивіться далі. Не тільки надійно, а й вигідно. У Ковелі продовжують вдосконалювати систему котелень міста. Амбітний план – зробити так, аби вони були автономними і мали свою електроенергію. Для цього на вулиці Сагайдачного встановили спеціальну когенераційну установку. Буде виробляти електричну енергію, буде передавати на наше місто. Із потужністю 500 кВт в годину ця установка буде роздавати електроенергію на більшість міських котелень. Таким чином вони зможуть працювати навіть у випадку відсутності світла в Ковелі. Це вже друга така установка, перша працює в мікрорайоні Сільмаш. Забезпечує електроенергію котельні, які працюють у тому мікрорайоні, також на вулиці Володимирській. І, до речі, вона дуже позитивно проявила себе саме в жовтні 2022 року, коли місто вперше потерпало від блекауту внаслідок прильоту від рашистів. Саме тоді міська влада прийняла рішення працювати на автономність. Я пригадую жовтень місяць, коли не було ні електроенергії на котельнях, ні води не було, ні зв'язку не було, нічого не було на котельнях. Для того, щоб забезпечити котельні міста власною електроенергією, працівники Ковальтепла прокладають необхідні мережі. Саме тому у місті тут і там розриті ділянки. Зараз такі роботи тривають у центрі. Шнек запускається, заходить і затягує трубу. І, ну, відповідно вивчають, які комунікації, на якій глибині вони лежать, щоб нікому нічого не пошкодити, ні каналізації, ні водопровод, ні газ не пошкодити. Невдовзі прокладатимуть мережі й на вулицях Грушевського, Скоропадського, Венеченка і Незалежності. В перспективі ще ми маємо прокласти 10 кВт кабель на Незалежність 70 і від неї СІПом підключити котельні Незалежності 50 і Незалежність 23. І таким чином буде власна електрична енергія, яку ми буде споживати на котельнях, буде вироблятися за рахунок газу. Дещо пізніше за це візьмуться й на вулиці Вітовського. Усього, за словами Володимира Бойка, коли з усім впораються, свою електрику будуть мати 15 котелень з 22, що діють у Ковелі. Є бажання, щоб в цьому місяці ми запустили цю машину і подивитися, як вона буде працювати. Як нам розповів Ігор Чайка, нововведення дозволить не просто мати альтернативне джерело електроенергії на випадок надзвичайної ситуації. Це дуже позитивно, тому що це не лише допоможе нам в разі, не дай Бог, виникнення якихось надзвичайних ситуацій, але також і здешевить власне виробництво електроенергії. Вироблена власна електрика буде дешевшою, ніж та, яку Коваль отримує від місцевого постачальника Волині Електрозбуту. За словами Володимира Бойка, нині 1 кВт вартує близько 7 гривень. Своє ж виробництво, наголосив очільник Ковальтепла, буде дешевшим майже у 2 рази. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А далі до екологічної теми. 5-6 років доглядають, як за дітьми. Так лісівники описують, як опікуються щойно посадженими деревцями. Лісонасадження називають справою стратегічною, особливо у час війни. Знімальна група 12-го каналу не просто бачила, як у Волинському військовому лісгоспі садили сосни та берези, а навіть посадила з десяток дерев. Як то було, дивіться у сюжеті. Дуже важлива інформація. Зеленим садим доверху, не донизу. Садити дерева також треба вміти, запевняють нас лісники Волинського військового лісгоспу. Чому військового? Бо підприємство розташоване на землях Міністерства оборони. Тож садимо сьогодні сосни і берези у Бережницькому лісництві. Разом з лісівниками та студентами і викладачами факультету аграрних технологій Луцького національного технічного університету. Перед тим, як садити, треба провести ще один важливий ритуал з глиняною бовтанкою. Багато не беремо, беремо мочуємо глиняну бовтанку і в відро. І в відеречку. Все. Ближче. Просто дається глина, трохи піску і дається водичка для того, щоб утримувати вологу як довше. Бачите, корінчик майже сухий і він швидко висихає і пропаде. А при глиняній бовтанці він тримає вологу. Ну а далі розбиваємось на пари. В когось відро з сіянцями, а в когось меч Колесова. Так називається оце знаряддя, яким ми утворюємо ямки для дерев. І до роботи. Дивіться, вдаряємо, опускаємо рівненько, тримай. Після того, як ви положили, робите отак. От, прижимаєте мечом і притискаєте легенько ямочку, щоб туди не попадало повітря. І не висихала земля. Долучається до благородної справи і наша знімальна група. Це залежить від того, яка. Там десь дерево, десь сучок. Можна вступити? Можна ще чуть нижче. Вирівняти коріння, щоб воно впало вниз. Не загиналося. Заганяти меч у ґрунт, де раніше росли дерева, справа нелегка. А тим часом лісівники пояснюють, чому садимо саме такі види. В цих лісах це дуже бідні ґрунти тут. Садимо сосна в переміжку з березою. 8 рядків сосни, один рядок, 2 рядки берези. Тому сосну не можна садити через те, щоб через те, що береза дає листя, опадає і трошки збільшується родючість ґрунту, щоб збільшувалося. Через те вводимо березу. І плюс, що береза трошки рядки дають, що якщо йде пожежа, то вона на листі зупиняється. Бо хвої вона йде швидко, зараз може і горіти вже. Оце, бачите, підсихає, вона може горіти. Цьогоріч лісівники Волинського військового лісгоспу запланували засадити майже 200 тисяч гектарів землі. А це означає дати життя 1 200 000 сіянців. От щоб сьогодні садити, ми вже почали ще в торік, в квітні місяці, посіяли насіння, щоб оці саджанці в нас виросли. І вже коли буде п'яти-шестирічного віку, вдивимося, отак як от бачите, там оте насадження, що якщо вже воно оці рядки повиростали і вони зімкнулися, вже сходяться, що вже. Ті гуляки сюди і ті гуляки досередині. Значить, її можна переводити вже в покритому лісом площу. От тоді вже вони вже не культури, а вже насаджені лісові. От ми ще 5-6 років ходимо за ними, як за дітьми, і доглядаємо. Цього року сезон насаджень почався раніше завдяки теплій погоді. Посадкова кампанія триває близько місяця. Тобто за стільки часу висаджують вручну більше 1 000 000 майбутніх дерев. Цифра вражає. І це йдеться тільки про одне підприємство. Справа заліснення сьогодні в Україні є, без зайвого такого пафосу, вона є стратегічно потрібною. Дуже багато лісів знищено і на сході, і на півдні нашої держави, і буде знищено, на превеликий жаль, і відновлення лісового фонду. Це є дуже важлива державна справа. Радіють перші посадці у своєму житті і студенти. Кажуть, це не тільки цікавий досвід, а й практика. Приміром, Вікторія продовжує сімейну династію лісівників. Ну зараз дуже сильно вирубують ліс, і потрібно його відновлювати. У будь-якому випадку це важливо, особливо для нас лісників. Як не як розвиток лісу, наше призначення. Наскільки ми лісники, то нам дуже важливо. Лісовий фонд України досить великий, і вирубки теж досить великі, тому треба їх поновлювати. Зараз це дуже актуально, бо під час стану війни
винищились багато лісів. Кожен чоловік повинен посадити дерево. Ну і далі всі знаєте продовження. Але щоб його посадити, треба знати як, де, коли. Виконати всі роботи якісно. Крім догляду за лісом, лісівники активно допомагають хлопцям на фронті. Волинський військовий лісгосп в умовах військового стану постійно забезпечує деревиною фронт. Тобто ми відгружаємо, відправляємо ділову деревину для будівництва фортифікаційних споруд на протязі вже третій рік ці події, і третій рік ми працюємо в тому напрямку постійно. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал. А тим часом колектив Волинського драмтеатру готує прем'єру. Це чорна комедія, тож на сцені будуть і покійники, і співи, і сміх. Як відбуваються репетиції та чого очікувати глядачам, дізнавалися наші журналісти. На початок, будь ласка, дівчата. Гасне світло, вмикається музика. На камерній сцені Волинського облмуздрамтеатру репетиція нової вистави. Ми з вами шукали мізансцени, ми знаходили їх під час репетиції. Ми знайшли їх вигідні для нас. І зараз ці репетиції ви можете не видавати весь емоційний спектр, який тільки у вас є. Але я хочу, щоб була логіка дії. Нова вистава за п'єсою «Той, що відчиняє двері» української письменниці Неди Нежданої. Це історія про санітарку моргу, яка під час свого чергування виявила живого трупа. Клієнтка покійницької раптово прокинулась у цинковій труні. Новоспечені знайомі діляться особистими переживаннями, потаємним минулим та теоріями, чому ж морг, у якому вони опинилися, зачинений. Водночас тут багато танців, співів та корвалолу. Одним словом, чорна комедія. Аго! Тут є хтось живий? Хоча які живі в трупарні. Чорна комедія, я собі концентрував прості слова. Чорна комедія – це те, з чого в реальному житті ми не сміємося. І задача важка – подати цей матеріал, цей текст так, аби хоч і висвітлюється серйозна соціальна гостра тема, але щоб з цього можна було посміятися. Окрім режисера Владислава Маціюка, на репетиції двоє акторок, двоє художників з освітлення, музичний постановник і балетмейстер. Ця репетиція монтувальна та світлова. Під час неї працюють над встановленням світла та сценічним оформленням вистави. На сцені кілька столиків, стележів та коробки з реквізитом. Ще багато декорацій не вистачає. Їх виготовляють у столярному цеху. Владислав Маціюк у театрі вже другий рік. Сюди прийшов ще як студент Київського національного університету культури і мистецтв. Тім уже встиг поставити три вистави. Готуючись до цієї, каже, щоб краще проникнутися темою, і сам відвідав міський морг. Драматург рідко коли закладає ці знаки в матеріал, бо це текст. Він абсолютно відрізняється від того, що буде на сцені у виставі. І після походу в цей морг я для себе знайшов ці деякі дрібні знаки, яких не було в матеріалі, бо це не є робота драматурга, це є робота режисера у співпраці з акторами. Доки ми говоримо з постановником, приготування добігають кінця. Дівчата відіграють першу мізансцену. 1990 рік. З радіоприймача чути голос Чорновола. Це його знаменита промова на Львівському стадіоні. На сцену виходить санітарка Віра Георгіївна. Це нічого так еротично. Та воно як корові сідло. А мені пасує. Тільки куди я його одягну? Її монолог триває за 2 хвилини, бо вже одразу прописують зміну світла. Художники з освітлення фіксують, де у певну хвилину вистави стоятимуть актори та скеровують на них прожектори. Бо якраз коли ви будете лежати тут, світло буде хороше. Ляжте, проляжте, ми якраз глянемо. Тільки чуть-чуть глибину, Віра Георгіївна, спробуйте. Віра Георгіївна на сцені, а Юлія Герел в житті. Для акторки роль санітарки в моргу стала несподіванкою, адже до того вона втілювалася в образи інакших героїнь. То були ролі щирих та невинних дівчат, до яких її новий сценічний образ важко зарахувати. Та все ж Юлія визнає – це цікавий досвід. Актор
скульптурці Валерії Кирілкіній дісталася роль дівчини з біркою. Так, це було спочатку шокуюче, насправді, коли мені сказали, що треба буде виконувати роль. Це не зовсім мертва людина, це людина, яка прокидається у моргу. Але мені потім пояснили, в якому місці я прокидаюся, що я з'являюся фактично з цинкової труни. Але я це намагаюся сприймати як актриса більш спокійніше. Загалом репетиція тривала 3 години. Зараз актори перемовляються з режисером щодо майбутньої здачі вистави перед колегами. А це означає, що зовсім скоро виставу зможуть побачити глядачі. Прем'єра «Той, що відчиняє двері» відбудеться 29 березня о 18 годині. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, 12 канал. Модельний показ як волонтерство. У Луцьку місцеві дизайнери об'єдналися, аби назбирати на авто для вивезення поранених військових з лінії фронту. Кошти заробляли і завдяки фешн-ярмарку, де представники легкої промисловості, майстри хендмей продавали власні творіння. Як це було, бачила наша знімальна група. Червона доріжка, інстаграмна фотозона, блиск і вишуканість. Ошатно вбрані жінки та чоловіки. Навіть діти зібралися на благодійному івенті у Волинському драмтеатрі під назвою «Fashion Day». Тут представляли свої колекції 11 місцевих дизайнерів. Одна з найяскравіших присвячена вишиванці. Дівчата та хлопці, моделі у напівтемному фоє демонстрували публіці вигадливо оздоблені і водночас прості блузки, сукні та сорочки. Ініціаторка імпези, власниця модельної агенції Марина Занюк розповідає, взялася за показ мод вперше за більш ніж як 10 років. Публічні покази зупинилися у 2014 році з початком АТО. Тепер наважилася відновити, але з іншою метою. У нас, напевно, головна мета – це збір коштів для 53-го батальйону 100-ї бригади. Ну, а друга ідея – це популяризація місцевого бізнесу, бренди одягу, бренди прикрас, місцеві виробники будь-чого. Один із тих, хто спостерігає за дефіле моделей – волинський медійник Євген Хотимчук. Каже, прекрасно, що попри воєнний час молодь має можливість спробувати себе і в шоу-бізнесі. Не всі стануть місами, не всі стануть красунями, але те, що навчаться ходити, навчаться вести себе серед людей – це ж чудово. Вела захід, представляла модні колекції і закликала донатити. Блогерка і співачка Аліна Жук пояснює, для неї важливо, щоб місцевих дизайнерів знали і підтримували. І, звісно ж, завжди готова до волонтерства. Це, як на мене, перша наша місія, яку ми маємо робити, щоб закінчилась нарешті ця війна і всі зажили щасливо і спокійно. По-друге, дуже люблю одяг на мені, скажімо так, образ від нашого місцевого бренду. Кошти для військових збирали тут і на фешн-ярмарку. Дизайнери пропонували свій трендовий одяг, модні капелюхи, стильні елементи одягу, вигадливі картини. Мама авторки місцевого бренду Світлани Гунчик показує створені донькою вишукані аксесуари. Спостерігає, тепер люди часто обирають прикраси в українському стилі. Дуже широким попитом ось така брошечка користувалася, коли в нас розпочалася війна, і був величезний попит на замовлення. В основному це за рубежем вони замовляли люди в Канаду, там де українська діаспора дуже так гарно вона йшла. Для Дарини цей захід є ще однією можливістю заробити гроші для батька, який захищає нашу країну біля Авдіївки. Продовж 3 років Дарина створює сумочки з намистин. Лише на одну сумку може знадобитися близько 2000 бусин. Ну, до прикладу, така вона легша. Вона займала десь в районі 4 днів повноцінних, там по 12 годин. Така важча, бо новий дизайн. У мене всі сумки – це ексклюзивні. Наприклад, такої більш нема, такої більш нема. Такої більш нема ні в кого, і такої більш нема. Повтор, така сумка тільки була в повторі, там 2 рази, через те, що я жертвувала їх на, ну, ліки купляли після війни. За кошти, зібрані на Fashion Day, планують придбати прохідне авто, спеціалізоване для вивезення поранених із позицій, куди звичайне медичне авто не може дістатися. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Матимете можливість бути у курсі найважливіших подій краю і впродовж наступного тижня, якщо дивитиметесь новини на 12-му. Підсумок традиційно у наступному Волинському тижні. Зичу усім нам не просто миру, а перемоги. Побачимось.